6 листопада – особлива дата для киян, для тих, хто пам'ятає і шанує свою історію. В цей день, в 1943 році, війська 1-го Українського фронту під командуванням генерала армії Ватутіна звільнили від фашистських загарбників столицю України. 65 частин і з'єднань отримали почесне найменування «Київських». В цей день, за багаторічною традицією, біля пам'ятника танкістам на проспекті Перемоги відбувається вахта пам'яті. В почесній варті шикуються вихованці ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус» Шевченківського району міста Києва. Нащадки Великої Перемоги вшановують хвилиною мовчання пам'ять героїчних визволителів Києва. До легендарного танку Т-34 з бортовим номером 111 покладають вінки та квіти. У церемонії взяли участь керівники та мешканці Шевченківського району, батьки вихованців ліцею, учні розташованих поруч навчальних закладів, ветерани. Особливої зворушливості заходу додавало звучання кадетського духового оркестру, виконання пісень та віршів. В цей день вдячні кияни завжди згадують героя Радянського Союзу, гвардії старшину Нікіфора Микитовича Шолоденка, ім'ям якого названа одна з вулиць Шевченківського району. Хоробрий розвідник першим увірвався до окупованого Києва саме на такій гвардейській 34-ці. Тут, в Києві, він геройськи загинув за нашу свободу та мирне життя. Нікіфор Шолоденко похований у парку Вічної Слави біля Печерської Лаври. Вихованці ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус» гідні його подвигу, гідні своїх прадідів, що звільнили рідне місто від фашистів. Вони – справжні кияни, нащадки слави та чудових звершень минулих поколінь, що мешкали в нашому великому місті, будували його, захищали та робили відомим на увесь світ. Мимоволі подумалось, що батьки юних кадетів та панянок, ще зовсім молоді люди, свого часу зробили дуже правильний вибір, коли привели своїх дітей в ліцей-інтернат номер 23 «Кадетський корпус». Адже тільки міцні традиції виховують гідних громадян, майбутню еліту держави.